Державу буде наступного разу. Мене і так ця логіка торгувала. Я знав, що я помолився, але я думав, що якось типу я витягну, але ні, я не витягую. І крім того, я запізнююся. Тому, якщо ви зауважили, тому я мене ще є що сказати про те, як зробити компанію інноваційніше. Я об'єднаю це з як бути людині інноваційнішою. І тоді логічно буде, що держава, як держава може в цьому допомогти. Тому що. Ви зауважили вже, напевно, якщо ні, то я хочу це зараз зафіксувати ще раз. І якщо треба буде, ну ще я декілька разів це десь зроблю, але краще запишіть це собі, добре, десь. Якщо ми говоримо стратегія інновацій, держава практично майже ніде не робить ніяких інновацій, ніде. Ні в Штатах, ні в Ізраїлі, ні в Сінгапурі. Ви можете сказати, чекайте, а Дія? Дію все одно робив Михайло Федоров з командою. Я їх знаю з 16-го року, як це говорив. Тобто це, ну, якби не вони, там нічого не було. Все одно, команда людей. І між іншим, це, там є підприємства. Нехай вони можуть бути там ДП, державні підприємства. Ось, але швидше вони там мають достатньо хорошу західну підтримку також. Дивіться, так чи інакше. І це, між іншим, це виняток, тому що скільки в нас цих дій в країні? Що, одна? А все решта, що є від держави, чесно кажучи, не дуже інноваційне. І це окей, дивіться, я не сварю державу. Держава є така, як вона є, її ціль є в іншому. Інновації роблять люди і компанії. Ось, це люди і компанії. Компанії можуть бути державні, це радше виняток. Але вони можуть бути державні, це все одно компанії. Ось, відповідно, що ми сьогодні поговоримо про це, бо ми не закінчили цю тему, просто ми продовжимо тему з компаніями, і я, ну, там формула майже та сама з приводу людей, майже та сама, там є відхід в сторону трішки. І ми не зачепили суспільні цінності, ми сьогодні зачепимо. І тоді логічно буде на останньому занятті, от нарешті ми доберемося там, де державі з великою повагою моєю місце, тобто на завершенні, не на початку. Ось, ми запитаємо себе, а тепер ми розуміємо важливість інновацій, тепер ми розуміємо, звідки вони і чому вони, ми розуміємо, як їх робити. І тоді буде логічне питання, як держава може це підтримати. Бо якщо ставити державу першою, то чекайте, ще раз, держава не робить інновації. Типу, така логіка, яка, і тому у нас якби мало що виходить, тому що просто треба коня поставити перед возом, а не навпаки. І кінь – це люди і компанії. Окей. Держава може сидіти зверху, це окей, ну це один з поглядів. Ось, причому такий це достатньо лівий погляд, але це окей. І вона може керувати цим, але кінь все одно є не держава. Окей. Я думаю, що достатньо. Окей. Якісь, може, є питання, коментарі з минулих разів.
My message was that innovations are done by people and companies, not the governments. You speak Ukrainian, and you speak Ukrainian. Oh, good. Okay. Well, anyway, I will just stress the most important things, and my slides are in not this one, but and this is not my slide, by the way. The slides that I have just sent, they are in English. So, okay, as usual. А запитання, мені здається, що у вас була рука, але це у вас була до колеги рука, я так розумію, так? Окей. Рухаємося, щось незрозуміло. Дивіться, тут немає людей тут немає, чекайте, 40, тут навіть нема 40 людей на 4 групи по 10 людей. Друзі, значить, ні, це окей, дивіться, це окей. Була ідея вручити вам сертифікати. Ось, я підтримую цю ідею. Але для того, щоб сертифікат отримати, треба щось зробити. І це не просто посидіти і подивитись на мене. Добре? Це вже непогано, але цього мало. І крім того, тут же зміна лідерства. Нова лідерка, яка тепер, між іншим, є центром дискусії в науковому світі. Воу! Я її захищаю як несамовитий, слухайте, тому що в мене була дискусія, ну це трошки на аудиторію викладачів. Я кажу, дивіться, я викладаю в авіаційному, і у нас тут... Ми знаємо, що у вас! Я кажу, що таке? У нас молода лідерка ВО-ректора. В неї нема звання. Я кажу, і в мене нема звання, і в мене нема звання, і що? І що? Це робить мій курс менш цікавим, якби я був би, я не знаю. Між іншим, він був би менш цікавим, знаєте що? Тому що я зауважую, і це, знову ж, я розумію, може, знову ж, це в іншій галактиці, напевно, що це не швидше всього не в авіаційному, але я зауважив за своїми викладачами, що вони так люблять говорити про тему своїх дисертацій. От дуже люблять. Ось. Я пригадую, на економічному факультеті Львівського університету, де я вчився, у нас був один викладач, тема дисертації якого були органічні добрива. Ви знаєте, що таке органічні добрива? Ось. Це був тяжкий курс для нас. Це був тяжкий курс. Це було важко. Ми весь курс слухали про... Ви розумієте, про що? Він дуже любив. Він досліджував цю тему, він там, може, на якісь винаходи має, він хотів поділитися з нами. Потім він забував, що він вже поділився цим, він знов ділився. Його збивало постійно туди. Ось. А в мене якби коло інтересів достатньо широке. Я пробував робити, між іншим, я вчився 2 роки на докторській програмі, але потім я став міністром, я вирішив, і достатньо. Ось, але, дивіться, суть не в тому, суть розмова про неї. Це такий, дивіться, це сміливий хід, він контроверсійний, тобто я його не ідеалізую. Ось, бо це також про інновації, між іншим. Це також про інновації. Я потім поясню, чому. Ось, і між іншим, це не є гарантія успіху, ніяк. Ось, але проректорка мені одного державного вузу кричала в зумі, вона кричала. Ну, давайте будемо говорити вони без звань, вони, не будемо говорити вони. Вони не знають, я кажу, чого вони не знають, чого вони не знають? Вони не знають наукової діяльності, я кажу, так, а що є в центрі університету? Тобто, в університеті може бути центр наукової діяльності, може бути. Ну, я не бачу, щоб це було якби в цій аудиторії, чесно кажучи. Ось, я бачу тут, ну, викладацьку діяльність. І це інша історія, знову ж таки. Олександр, це цікава дискусія. Вона пообіцяла бути з вами і з нами. І вона хоче вас послухати. І їй треба дати продукт. Ось, тому я сьогодні... Дивіться, значить, в нас буде 4 команди. Підніміть руки лідери, щоб я хоча б розумів, де ви є. Вибачте. Ви просто лідери? Я маю на увазі лідери команд. Люди, лідери підняли. Я лідер. Okay. Чекай, 3, і ви казали, що 4-й хтось сьогодні не може. Окей, добре. Це що? О, яка радість. Хлопці? А 4-та теж жінка? Це...
Дивіться, розумієте, можна зробити статистику. Ось. І це, дивіться, це хороша амбіція. Як мінімум, виглядає, що жінки керують командами на курсі стратегії інновації авіаційному. Ура! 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 Ось, але якщо я продовжу зараз цю тему, мене посадять. Ну, за це мене не посадять. Якби я зараз жартував би про жінок, отут цікава історія, що про чоловіків можна жартувати, а от про жінок жартувати не можна, бо посадять. Ось, окей, добре, ну вибрали так, хай буде так, добре. Ласкаво просим, поради бачити. Дивіться, чому чотири команди? Ви пам'ятаєте, які три пропозиції в нас є, які треба, ну, які є суттю стратегії? Стратегія – це націлене узгодження трьох пропозицій. Яких? Перше слово є яке? Це матриця, там воно присутнє, але пропозиція чогось іншого, бо пропозиція не усунута. Ну, це може бути пропозиція усунута, але це ви пропозиції є усунути. Але пропозиція, дивіться, перше, що нам треба зробити, я завжди писав, коли я зверху писав, яке слово? Value, так, дякую. Андрій, а чого ти не лідер? Чи ви лідер над лідерами? Окей. Value, цінність, тому що це перше питання. Треба вам, ну, я мушу вам дати цінність, як зараз людина, яка є перед вами. Бо ви прийшли, між іншим, дякую. Okay? Ось. Ми повинні дати цінність ректорці. Ось. Але не це буде питання, бо наше головне питання буде, яку цінність університет повинен дати, між іншим, кому? Бо це зразу там починається питання, ми сьогодні трошки поговоримо. Ну, варіант може бути молодим людям, студентам, один варіант. Інший варіант може бути кому? Хто за вас платить? Ну, якщо ви платите самі за себе, окей. Якщо... Варіант, батькам ще один варіант. Тобто, дивіться, починаються питання, ось, і ми сьогодні трошки про це поговоримо. Значить, пропозиція цінності, value proposition, це номер один. Номер два, що було? Там затрати є, але... Profit. Хто сказав profit? Радий, дякую. Це затрати плюс доходи. Доходи є важливі, добре? Особливо в університеті. Бо затрати тут є автоматом. З доходами проблема, розумієте? І тут профіт, який фінансується державою, тому що профіту нема, тут є лос, збиток. Ну, це можна толерувати, бо це освітня установа, хоча ті установи, які я очолював, вони були, ну, деякі були надзвичайно прибуткові, освітні, державні ще й до всього. Деякі трошки, як Київська школа економіки, але тим менше ми її витягнули, вона була збиткова. Ось. Питання є, на чому заробляти і де економити, там чисельник і знаменник, грубо кажучи, не сприймайте це буквально. Добре, бо буквально воно так не є. Але, типу, є доходи, є видатки, відповідно, як збільшити перше, зменшити друге і мати, ну, як мінімум, менші збитки. У вашому випадку в бізнесі це більше прибутки. І третє, люди, дякую. People proposition, тобто як під перше і друге, під цю цінність і під цю необхідність заробляти, залучити яких людей? Бо там починаються проблеми. Тому що ми хочемо дати найвищу якість, але в нас нема грошей, ми залучаємо, я надіюсь, ви не образитеся, ну, навіть не студентів і навіть не авіаційного, а не студентів і не авіаційного, які не вміють дати якість, які не вміють дати послугу, і потім, власне, каже, погана держава. Уряд за високі процентні ставки. Що таке? До мене не йдуть люди. Чекай, в тебе мисметч, в тебе неузгодженість між твоїм позиціюванням дорогим, і під твоє дороге позиціювання треба людей, які вміють це подати і продати. А твої люди цього не вміють, вони вміють хамити. Ось. І воно не виходить. Тому ці три речі повинні бути зведені. Ось. Тому дивіться, в нас були відповідно три команди. І лідери, виберіть між собою, поки є можливість, поки нема четвертого, у вас ще хороша можливість вибрати, що ви хочете з цих трьох, хто чим хоче займатися.
Між іншим, в командах потім можна буде перейти, бо там, може, якісь фінансисти, які виявилися в people, але хочуть займатися фінансами, то нехай переходять в profit, або навпаки. Люди, які хочуть займатися організацією, менеджментом, але виявилися в profit proposition. Андрій, це для вас, щоб там, що можна переходити. Добре? Бо мені не важливо, в якій команді була людина. Мені важливо, щоб команда дала разом хороший результат. І щоб, дивіться, тут такий момент, от я хочу, щоб ви його візуалізували, тому що це не тільки в цьому випадку. Це я хочу, щоб Ксенія Семенова говорила «Вау!» І не один раз. Ось. І між іншим, це технологія. І між іншим, я знаю бізнес в Україні, його звати «Fest Local». Офіційна назва Holding Emotion Fest. Вони технологічно не відкривають ресторан, я вже міг це говорити, якщо у них немає 10 вау-ефектів. Ну, тобто вони ходять і дивляться, чим ви тут будете вражати. Це може бути в меню, це може бути в інтер'єрі, бажано, щоб все це було. Це може бути в сервісі, бажано, щоб все це було, ну, всюди там було 2-3 вау-ефекти. Але вони не відкривають, якщо є 8, вони кажуть, ви ще не готові, ще шукайте ще 2. Або якусь цікаву страву, або якусь цікаву декорацію, або цікаву комбінацію. Між іншим, як ми це все називаємо? Ми це все називаємо інновацією. І коли є 10, тоді є значно вища ймовірність, що воно взлетить. А вони в більшості працюють на дуже конкурентному ринку Львова, де якщо ти цього не маєш, ціни, між іншим, у них там такі... демократичні, можна сказати. Я, зауважте, уникаю слово середній. Я не люблю це слово, особливо щодо ціни, щодо продукту. Дякую дуже. І це не все, бо є ще одна теорія, дуже подібна. От ви хочете залучити людей. Ми, між іншим, у Львові дивилися. Дякую дуже. Між іншим, це Києва стосується також, але Львів просто більш туристичне місто. В розрахунку на квадратний метр. Чому? Тому що там місто, ну, там немає річки великої, там все скупчено дуже сильно. Тобто радіус Львова це, напевно, 10 кілометрів. Радіус, не діаметр. Мені здається, що діаметр 20, а радіус, напевно, відповідно 10. Радіус Києва 30, ну, тобто діаметр 60. Ось, і це ну, тут Труханів острів тільки. Площа. Ось. Там цього нема, там площа ринок замість Труханового острова. І відповідно, і ми займалися трошки іншим феноменом. Є львів'яни в аудиторії. Там, або, ну, всі, напевно, були у Львові. Ви, напевно, знаєте, там такий район Підзамче називається. Ось. І він насправді є 1.5 кілометри від центру, і там нема туристів взагалі. Між іншим, там є площа Старий ринок. Це навіть не Підзамче. Це Старий ринок. Вона насправді, я ж навіть дивився, вона є 600 метрів від нинішнього ринку. І вона історичніша. Ну, тобто це Старий ринок. Львів починався звідти. Там нема нікого. Там пустка. Там нема ресторанів. Там нема ніяких ефектів. Там нічого нема. І це дуже, ну, там, правда, дві старі, найстаріші у Львові церкви. Тобто, в принципі, можна починати щось вибудовувати. Якісь легенди, якісь ресторани, якісь міфи, якісь ще щось, нічого нема. І я потім знайшов теорію, я тільки не пригадую, там 6 магнітів, чи знову ж таки 10 магнітів. Здається, що 10, давайте будемо тримати цю цифру 10. Тобто нам треба Ксенію Семенову, щоб вона сказала 10 разів «Вау!» І тоді ви отримаєте свої сертифікати, добре? А я отримую якесь, може, добре слово від неї, що мені теж важливо. Бо кому ж не важливо? Ось, нам всім важливо, щоб керівник сказав якесь добре слово. Вона керівник мій на ці 1.5 години, але тим не менше. І вона буде дивитись на продукт, бо Павло, чим ти займався? Та теревенев. Ну, не вау. Ось, ви зробите 4 хороші виступи. О, я бачу результат. Ось. Отже, мені треба ще одне речення, щоб з цією локацією закінчити. Я вже трошки говорю про місто і про країну. Ти хочеш залучити туристів, тобі треба 10 вау-ефектів на цій території. І це окей. Ну, тобто, це, дивіться, і це все, дивіться, з цього моменту це стає технологією.
Тому що до цього моменту це якась терра інкогніта. Це типу, Львову повезло, а Тернополю не повезло. Тому що у Львові постарались і зробили 10 вау-ефектів. І між іншим, знаєте що? Я працював в групі, яка робила 10 вау-ефектів. Коли? Перед Євро-2012. Чому? Тому що міський голова почув про мій садовий, почув про мій досвід в Малайзії і каже: так, ти йди сюди. Я кажу: добрий день. Що ви робили? Що ви робили? Я кажу: ну, там різні речі, але в тому числі залучення туристів. Він каже: прекрасно. В нас, а казали, каже: ні, то нам не треба, у нас там вже все готово. А це 4 місяці до Євро. Я кажу: чекайте, пане голово, що у вас готово? А він каже: ти стадіон бачив? Я кажу: бачив. Гарний. Аеропорт бачив? Бачив. Новий. Гарний. Ну так, а що ж? А дорогу між аеропортом і стадіоном бачив? Бачив. Гарно. Каже: ну так все, ми готові. Я кажу: одну секундочку. На виході навіть не з аеропорта, а з цієї митно-прикордонної зони будуть стояти ті самі дядьки, і тут дядьки, бо це дядьки, тут нічого сексистського, правда? Не бриті, бо я зараз ще додам, не бриті, я не буду говорити не миті, добре? Не бриті дядьки, які будуть казати: таксі, і в очах буде $200. Тобто це оце буде в новому аеропорті? Він так: ой, ми про це не подумали. Я кажу: так, отож. Тому що пам'ятаєте, в мене там, коли був радар інновацій, там був customer experience. І customer experience починається ще навіть не там. Customer experience починається з яким виглядом офіцер прикордонної служби бере ваш паспорт. І вона реально, реально раді, що ви приїхали. Бо це видно. Чи ви їй заважаєте жити? Вона тільки що читала свій Фейсбук, так ні, прилетів ваш рейс. І тепер вона повинна лупашити ці штампи. І вона вас ненавидить, і ваш паспорт, і взагалі вас не хоче бачити, тому що така класна історія була в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи ще десь, розумієте? І це ж видно! Ну це ж видно, правда? Ось. Тому Малайзія, я це розказував міському голові, Малайзія. Міністр внутрішніх справ, там просто прикордонна служба, підпорядкована міністру внутрішніх справ, особисто на годину сів туди і сам ставив ці штампи, щоб, по-перше, зрозуміти, як воно працює, а по-друге, показати своїм співпрацівникам, що, як казав мені великий українець Богдан Дмитрович в подібній ситуації, англійською він сказав: «No job is below my dignity». Немає роботи, яка була б нижче моєї гідності. Ось. І по-третє, навчити їх усміхатись. Тому що це долари течуть в країну. Долари. Багато. Ну, це велика галузь в сучасному світі. Ось. І враження починаються там. Не таксі вже потім йде. Тому що якщо тобі там нахамили, тобі вже таксі не треба. Ти хочеш вернутися назад додому на свій диванчик. І пити своє пиво. Тобі не треба ні цього Львова, ні цього Києва, ні цього Харкова. Ну, по-чесно. Тому у Львові ми зробили іншу річ. Ми у Львові закалися іншу історію, що прилетить кілька рейсів підряд. І ми просто хотіли подивитися, типу, ну, що буде з чергами. Ось. І вночі, між іншим, що буде з цими прикордонниками, бо вони, знову ж таки, сидять там, переважно людей нема, а тут заходить. Ну, дивіться, один літак, скільки це людей? 300. А якщо там одночасно 5 літаків, це вже 1500. Ось, і вони всі стають в черги. І ця черга деревенить, і воно все шумить. Ось, і ми просто хотіли, ну, це між нас з нами психолог працював, він каже: дивіться, це треба з людьми відпрацювати, щоб вони не падали в обморок, коли це станеться. Тобто, щоб вони себе, ну, вони далі усміхались, бо вони просто злякаються. І ми вночі завели туди, що це, батальйон, чи що це є? Ну, звичайно, це ще мирні умови, 2012 рік. Тобто ми завели солдатів, які просто поставили в чергу і, ну, сказали: тримайте папірці, і а ви лупаште штампи, ось. Ну, і так ще дивіться, що, куди ви їх ставите, так, між іншим, і хто це є, і там, ну, робіть ті операції, які потрібно.
Ось, і ну, звикніть до того, що людей буде багато, бо ви не звикли до цього. І ми не хочемо, щоб ви звикли в перший день євро, бо це вже буде пізно. Ось. Дивіться, це державний досвід, customer experience, я проведу інший. Приватна школа в тому ж аеропорті робила інший дуже цікавий досвід, дуже цікавий. Школа вільних і небайдужих, приватна школа. Там такі просунуті власники, менеджери, їхні діти навчаються, звичайно. І вони кажуть, дивіться, є проблема з українськими молодими дорослими, знову ж таки, вам вирішувати так чи ні. От їх вчили англійської мови. Ось. І їхнє знання англійської мови, це не провіаційний, добре? Закінчується тим, що Лондон, причому не Лондон, а Лондон, is the capital of Great Britain. Це ще колись в Совєтському Союзі було, значить, це також, типу, треба було пояснити іноземцю, хто такий Іван Сусанін. Значить, there is winter, winter, winter. In the middle of winter there is enemies. Ну, це все неправильно, ви розумієте, я просто трулю. Значить, in the middle of winter there is enemies. In the middle of enemies there is Іван Сусанін. Enemies ask, how to go to Moscow? Іван Сусанін answers. Answer. Там, бо там нема. Answer. I don't know. Іван Сусанін is the hero of the Soviet Union. Ну от, ще таке можна ще якось скомпонувати. Ось. Я бачу, що ви скептично на мене дивитесь, бо я не про авіаційний. Ось, але проблема є, що багато українських молодих дорослих, які навіть вчили англійську мову в школі, ну, десь приблизно щось таке вони скомпонують, але не більше цього, і потім біда починається в аеропортах, в західних країнах, бо вони не говорять просто. І вони попросили Львівський аеропорт, і, знову ж таки, Львівський аеропорт, вже, це вже в ці часи, не воєнні, в ковідні часи, тобто аеропорт не дуже працював, але вони пішли, типу, зробили цю послугу. Вони сказали працівникам, всім, значить, ви не говорите жодного слова українською мовою, взагалі, крапка, взагалі. Так як наче, то ви взагалі українською не говорите, взагалі. Ну, оскільки це Львів, то російською тим більше. Тобто ви говорите тільки англійською. Учням сказали, дивіться, вам треба, ну там сножки там, підготували все, вам треба знайти і пройти на свій літак. Все, вперед. Ну, тобто, реєструйтесь, здавайте багаж. Тільки люди, які приймають багаж і вас реєструють, не говорять українською, тобто говоріть з ними англійською, типу там, на який ви рейс, куди ви йдете. Ось. Ну, воно на перший погляд, я би така маленька, простенька вправа, але корисна. Корисна. Ось, і це також customer experience, тільки це вже інший customer experience. Це для школи, для учнів customer experience. Хоча, знову ж таки, робило державне підприємство Львівський аеропорт імені Данила Галицького. Ось, тобто, дивіться, ну, є маса всяких різних речей, як робити ці всі інновації. Я повертаюся до чотирьох груп, тому що ви скажете, чекайте, пропозиції ж три, а четверта що буде робити? Отже, значить, лідери, вам треба розібрати, по-перше, хто займається value, хто зараз, хто profit, хто people, і вам треба дати канви, так як ми намалювали канву для Макдональдса, але це була пропозиція чого? З трьох. Value, так, value. Ви думаєте, що ні, це не перевірка, я... це value, так. А між іншим, profit розписувати і people є важче розписувати, бо вони не є такі очевидні. Але вони добре розписані в статті про Дубай, яка у вас є. Ось. Я вам на наступному занятті покажу три канви, які ми завтра презентуємо. Я працював з однією з львівських державних шкіл. І директорка, то між іншим ще одна директорка без звання, і коли вона стала директоркою, їй було 27 років, ось вона каже, вона почала мене далі розпитувати, тому що вона зараз отримує безліч питань, як ти працюєш з Шереметою. Вона каже, я просто почала задавати питання, ну, бо я не розуміла точно все до кінця, я хотіла краще розуміти, що це за блакитні океани, чому вони блакитні, як їх створити, ми ще сьогодні будемо про це говорити. Я їй кажу, слухай, дивіться, вже ти стільки запитуєш, то давайте ми з вашою командою попрацюємо, щоб зробити, добити повністю всю цю стратегію. Ми завтра її презентуємо. Вони завтра її презентують. Я, Український католицький університет зацікавився цим, приведе свою групу. Good governance, доброчесне управління. Це, типу, не дипломна програма.
І ми це зробимо з струнним квартетом одного оркестру. Чому? Тому що ми хочемо на джазовій метафорі. Це все важливі речі. Це я дивіться, я не відхилився. Ось. На джазовій метафорі. Ось. Summertime. Хто знає пісню Summertime? Знаєте Summertime? Ось. Ні, просто Summertime. Гершвіна Summertime. У вас була рука зараз. Да, так от, включіть її собі ще раз, і після цього зайдіть на YouTube і включіть хор вірьовки «Ой, ходить сон», і називається «Знайдіть 5 відмінностей», і ви їх не знайдете, бо «Summertime» базується, це одна правда з теорій, чесно, бо є інша теорія, але є одна з теорій, що «Summertime» базується на українській народній пісні «Ой, ходить сон». І ми, дивіться, через цю метафору ми хочемо якраз показати, Вони хочуть показати ідею, стратегію, яка полягає в модернізації традиції. Тобто мотив залишається, український мотив залишається, але світ її знає, між іншим, як врешті-решт Carol of the Bells, який український Щедрик. Це ще один приклад, між іншим, дуже хороший, ну, модернізації, глобалізації української традиції. Тобто ми не за те, щоб відкидати традицію. Це абсурдно, ти йдеш дуже сильно проти течії, тебе всі ненавидять, і в результаті ти не досягаєш успіху, чесно. Тебе змиє, бо знаєте що, якщо традиція існує 1000 років, то є причина, чому вона існує 1000 років. І знаєте, що вона буде існувати ще 1000 років. І хто це пише, здається, Талєб це пише. Знаєте що, подивіться на книгу, скільки її років. Біблії скільки? 2000 років, Корану 1500 років, то швидше всього вони будуть ще як мінімум стільки ж. Стратегія Блакитного океану вже майже 20 років, то, напевно, вона ще буде стільки ж. Є ці одноденки, скільки років, коли вона вийшла? В лютому. Почекайте до травня, подивитися, чи хтось буде пам'ятати. Йти проти традиції є глупо, але спрямувати традицію в сучасніше русло, знову ж таки, от вам треба буде трошки задати собі запитання, у вас групи великі, 10 людей, там люди можуть собі, а яка є традиція авіаційного? І тут є традиція, в нас був цей професор з цього факультету, якого я боюся, що це, космонавтика, чи що це, бо ракетобудування, аерокосмічне. Але це традиція. Зробіть авіаційний без цього, це ж абсурдно. Але факультет міжнародних відносин – це вже модернізація цієї традиції, правда? І тому воно мало би працювати. Але, знову ж таки, а яка метафора, яка це передає? Ми почали думати, яка метафора це передає. Отже, я пам'ятаю про ваше питання. Значить, три групи собі розділіть. Дмитро, яке у вас питання було? Чи ви вже забули? Так, а що зі Львовом? Не спіхніше? Це в цієї країни вийшов успіх. Євро 2012 було тріумфальне. Різко зросла кількість туристів, різко зросла кількість іноземних туристів. Ми потім їх трошки розтратили, тому що почалися ці внутрішні, 13-й рік почався цей закон про мову, ці наші внутрішні там речі, які привели до Майдану. Але внутрішній туризм залишився. Я трошки ще торкнувся цього. Дивіться, ви можете запитати, а 4 групи, для чого 4-та група? І тут також, тут принциповий момент в нашому мисленні про стратегію, в нас курс називається «Стратегія інновацій». Ми не любимо стратегії, які залишаються пилитися на якійсь полиці, якщо вони в паперовому вигляді, або десь лежать в якомусь файлі, і ви не можете їх знайти, бо у мене багато презентацій, я не пам'ятаю, де вони. От я пам'ятаю, що в мене якісь, от навіть сьогодні, у мене такі були слайди хороші. Я не знаю, де вони. Okay? Це означає, що вони десь лежить, десь в хмарі, чи навіть десь тут. Воно не працює. Якщо воно не працює, то яка це стратегія? Стратегія має працювати. Стратегія – це робочий інструмент. І тому 4-та група подумає, які три стратегічні проекти вже зробити керівництво університету і факультету по впровадженню цієї стратегії, яку ви рекомендуєте. Між іншим, завтра Львівська школа буде робити рівно те саме. Тобто учень спрезентує
пропозицію цінності, мама учня, ну, іншого, спрезентує, ну, чи батько спрезентує пропозицію прибутку, тому що там важливо, щоб батьки сказали, ми беремо частину на себе, хоч це державна школа. Вчителька, не директорка, спрезентує пропозицію для людей. Це дуже важливо, щоб це йшло від вчителів, знову ж таки, бо вони краще скажуть, дивіться, це нам залишить, оцю традицію нам залишить. Добре? А тут можете модернізувати. Окей, окей, окей. Ну, воно швидше і краще буде працювати, ніж ми просто будемо насаджувати нові цінності, зовсім нові. Люди, ну, навіть чесно кажучи, у вас, і, знову ж таки, ще раз, в системі освіти, ці ж, зараз ж відбуваються там вибори ректорів в кількох закладах, вони коли подивились на авіаційні, вони просто в шоці, вони 20 років робили свої докторські, ось вони думали, що це шлях до ректора, виявляється, опс, є інший шлях. Ось, і відповідно, що, і вони проти, і вони кричать, як не самовиті. Ось, я вже не кажу про ті команди, яких десь там об'єднують, вас роз'єднали, я так розумію, там якісь об'єднують, і там якийсь ректор позбудеться посади, якісь проректори позбудуться, посади — це ж таке діло. Я був в кабінеті ректора одного видатного українського закладу, це не авіаційний, і там такий, знаєте, оце, якщо розвернути оцей фліпчарт, розвернути його горизонтально, то там 6 великих букв. Які? Ректор. Ректор. Як ви думаєте, я багато там інновацій почув за 2 години, що я там сидів? Нуль. Я почув там купу понтів, я почув, які ми великі, які ми важливі, як нас недооцінюють. Оце я почув. А що, Павло, ось наші винаходи, ось наші Нобелівські лауреати, ось наші публікації в ключових журналах. О, ні. Ректор. Ось. Ну, а тепер цього не буде, бо один мій друг, заступник міністра, Михайло той, що ворог, бо він забирає цю вивіску, це ж страшне. Це страшне. Між іншим, це жарти жартами, але оце творче руйнування. Ачемо Глу і Робінсон щось говорять вам ці прізвища. Це автори книги «Чому нації занепадають». Вони згадують Шумпетера, і вони, очевидно, згадують оце творче руйнування. І вони там наголошують, ви не забувайте про другу частину, тому що люди, типу, от ми зараз зосереджуємо, дивимося на творчості, а там прийдеться руйнувати. А прийдеться руйнувати, є люди, які сидять на тому, що ви руйнуєте. Вони будуть за чи проти? Вони будуть проти, їм не буде це подобатися. Я розповідав вам про планшет. Хто придумав планшет? Я вам не розповідав про планшет? Хто придумав планшет? Яка компанія придумала планшет? Ні. От люди думають, що це Apple, але ні. Microsoft. Ви знаєте історію. Це ви сказали, так? Ви знаєте історію. Це вже пізніше. Значить, вони справді, в них був винахід, патент планшету, який вони не запустили у виробництво. І навіть не почали продавати. Тобто це не є провал на ринку. Тобто цей продукт вбили. Хто? Свої. Хто конкретніше? Тому що ми ж Microsoft знаємо. Ні, свої! Він навіть не вийшов на ринок. Тобто, коли стояло на раді директорів там питання, тобто не на наглядовій раді, а рада директорів, стояло питання запускати, не запускати, рада директорів вбила цей проект, продукт, вбила. Вона сказала, не запускаємо. Чому? Тому що різко проти виступили менеджер і команда Microsoft Office. Вони сказали, через наш труп. Ні, цього не можна робити. І хороше питання, чому? А як ви думаєте, чому? Дивіться, скільки коштує Microsoft Office, якщо його легально купувати? 189 гривень в місяць. Чи це включає аплікації? Це включає аплікації. А якщо купити просто аплікації, скільки вони коштують? Вони нічого не коштують. Вони, правда, там обмежена їхня здатність.
але вони нічого не коштують. І вони це зрозуміли, що на планшеті будуть безкоштовні аплікації, їхні. Скажіть, коли їхній продукт роздається безкоштовно, це їм в income statement, в декларацію про доходи їхнього підрозділу щось додає? Ні. А головну біль додає? Додає. Ну, тобто доходів нема, витрати є. Це плюс куди? В збиток чи в прибуток? В збиток. А їхні бонуси від чого залежать? Все. Ви все описали? Все. Ми сказали ні. Ні. І тут проблема, що Білл Гейтс на це повівся. Легендарний Білл Гейтс на це повівся. Замість того, щоб сказати ей. Тобто я веду до того, що є маса інновацій, маса, я просто таки використовую найбільш хрестоматійний і найбільш відомий приклад, які були вбиті всередині компанії своїми. Я жартую, що в мене на спині, в мене шрамів значно більше, ніж на грудях. Це означає, що свої в мене настріляли значно більше, ніж в мене настріляли конкуренти, опоненти, вороги там, і так далі. В тому числі в Кабміні. Ось. Тому ти постійно можеш дивитися, хто в тебе ззаду. І тобі треба дивитися, на які ти там інтереси наступив, і хто там звик писати своє ім'я і свою посаду гігантськими літерами, бо він йшов, вона йшла до цього там 30 років, і тепер вона вже там, і вона не упустить цього. Ось ця людина вже, в неї, в нього, другий термін. І він якось йде на третій, я питаюсь в міністерстві, я кажу, а як воно може йти на третій? Вони кажуть, ми самі дивуємося, ну, воно не може йти на третій, але воно якось йде на третій. Але уявіть собі команду в цьому університеті, вони не можуть считати, тому що, ну, а що, якщо він переможе, бо це ж в країні все одно ж можливо таке. Тобто, тут так, або з ним працювати, або з конкурентами працювати, але з конкурентами не можна, тому що воно йде. Ось, а воно не може йти, бо в нього закінчується. Ну, це дурдом просто якийсь. Ви думаєте, що вони можуть думати про інновації, про які інновації вони можуть думати? Вони не можуть думати про інновації. Вони можуть думати, типу, як отак стати, щоб тобі там знову не настріляли. І на це йде вся енергія. От. Тому що на винаходи і на інновації треба купу енергії. Якщо тобі вся енергія йде всередині компанії, як в Майкрософті, то потім перемагає Apple. Правда, Стів Джобс зробив одну річ, тому що Стів Джобс знав, що якщо робити таке в Apple, то буде ще гірше. Тому що там не тільки оці ці Keynote і всі решта, там же ж, ну, макбуки. В Майкрософті немає лептопів, не було, що не менше на той час лептопів. А це ж зовсім пряма конкуренція. Зовсім пряма. А тепер дивіться, тут ще така історія. Дивіться, візьмемо Майкрософт, добре? Підрозділ, який придумав, зробив прототип, бо це по суті те, що вони зробили, придумав і зробив прототип планшету. Це в порівнянні з Microsoft Office. Це великий підрозділ чи малий? Це маленький підрозділ. Інноватори є маленькі за визначенням. Тепер вага, політична вага підрозділу, який зробив, придумав планшет, і підрозділу, який є Microsoft Office. Який більший? Microsoft Office. І тому я, знову ж таки, читаю про те, що пишуть про нинішнє керівництво, ну, наприклад, Міністерства освіти, і, ну, мені все зрозуміло. Мені зрозуміло, хто це робить і чому це роблять. Мені все зрозуміло. Але, друзі, дивіться, я вас попередив, добре? Тому що потім почнуться плачі, як в мене. Як? Так, в мене така була хороша ідея. Чому мене не підтримали всередині? Та то ж прибуток дасть, то буде такий класний продукт. Коротше, Стів Джобс, знаючи цю історію, він просто фізично вивів команду, яка займалася планшетом, фізично вивів цю команду за Купертіно. Купертіно – це місце, де головний офіс. І вони працювали там під його особистим підпорядкуванням, і він особисто пізніше протискав це через раду директорів. Ну, все решта, як кажуть, історія, і це, звичайно, тріумфальний продукт. Ми говорили про це, коли я вам показував цю карту інноваторів. Ось. Але, друзі, дивіться ще раз, як ви вийдете в світ, і ви раптом дізнаєтеся, що не всі в компанії підтримують ваші геніальні ідеї, і вони можуть бути геніальні, між іншим. Це інша річ, коли вони не геніальні, це вже інша історія. Добре? Повертаємося назад, на курс.
і до книжок, добре? Але припустимо, вони геніальні. Не очікуйте, що вас будуть підтримувати. Тому що там навіть, розумієте, та навіть не те, що типу, ну, в них бонуси, типу, там підв'язані, а ви їм збиваєте їхній прибуток. Там просто таке, що поки ти не прийшов, мене любив керівник. А тепер ти прийшов і він любить тебе. Яка в нас, які в нас отрути є? Які в нас є? Які в нас є драми з цього приводу? Це ж це Клеопатра чи що там? Які там є історії з цього приводу, да? Ось. І це творче руйнування. І це творче руйнування. Окей. Та ще четверта група попрацює над тим, які мають бути наступні кроки. Які наступні кроки? Щоб, знову ж таки, щоб ВО ректора сказала окей. Тобто це не просто ваші канви, які мені, чесно кажучи, не дуже зрозумілі, тому що я не була на поясненні Макдональдсу. Ось, але що мені робити в першу чергу? Ну, я не зі всім погоджуюсь, але деякі речі мене заставили думати. Тут, дивіться, тут головне заставити думати. Тобто ваша ціль не є сподобатись, ваша ціль не є, щоб вона погодилась. Вона думає, що людина. Я добре її знаю. І вона цінує, коли її заставляють думати. Розумієте? Вона, між іншим, не цінує, як і багато інших керівників, коли ви говорите банальні, тривіальні речі. Ось, оцього там, оце виключайте, я ще буду вам допомагати це забирати. Добре, я буду радитися, це всі знають, і вона це знає. Якщо вона це знає, цього не треба говорити. Ну, який сенс? Тільки ти здригаєш повітря, і воно непродуктивно. Тобто треба сидіти і думати, що вона не знає. Ось. Андрій, цього достатньо було? Поки що? Окей, добре. І тепер дивіться, значить, ми третього закінчуємо. Ми третього закінчуємо. Я зараз трошки дам технологію, як про це думати. Добре, не хвилюйтесь, це не буде просто там проповідь. Зараз підуть більш технічні речі. І між третім і десь там, скажімо, ми там орієнтуємося десь на якесь 12-те, десь то цей тиждень, так? Перший після Великого дня тиждень, ну, максимум другий. В онлайні я попрацюю з лідерами, ну, і з командами теж. Ось я подивлюсь, що ви там зробили. Добре. І ви побачите, там треба буде робити багато ітерацій. Ми вчора з директоркою в черговий раз школи сиділи, в онлайні сиділи, бо я в Києві, вона в Львові. Ось, і ми годин дві дотягували ще people proposition, profit proposition. Але тут дивіться, тут я також хочу вас зорієнтувати, що дивіться, головне є історія, яка є поза тим. Story, не інструмент. Тому що якщо ви почнете орієнтуватися на інструменти, чому там 6,5, а не 6,25, і хто сказав, що локації Макдональдса – це 9,5, а не 8,73, ось, то ви там і зупинитеся. А цього не треба. Треба big picture, і треба історія, story. Тобто люди ще тут будуть перемагати штучного інтелекту в тому, що типу, там, створення людських історій. У нас ціль, щоб вона 10 разів сказала «вау». Тобто кожна команда 2,5 «вау» за вами. Питання є? Дивіться, я попрацюю з вами. Це буде частина вашого освітнього, нашого освітнього досвіду, бо це для мене буде також досвід. Ось, і ви вийдете в світ з логікою, ну, плюс, тобто у вас, звичайно, що після всього навчання, яке є тут, то у вас логіка є, звичайно. Ви вийдете з сучасними інструментами, плюс, до тих, які у вас вже є. Ось, кращими менеджерами, кращими консультантами. Тепер давайте повернемось тепер до технології, добре? Значить, давайте так, добре, дивіться, давайте візьмемо цей типаж. Ми дивилися на Макдональдс, давайте з нього, щоб ми відштовхнулися. Хто засновник Макдональдса? Рей Крок, якщо я не помиляюся? А, окей. Візьмемо Рей Крок, добре? Він відомий просто. Давайте, з кого це ми згадували? Стіва Джобс, окей, це буде персонаж номер два. Олег Гороковський, я про нього раніше згадував, це є Монобанк. В'ячеслав Клімов, Нова Пошта. Не пригадую, зараз мені вискочило з голови. Давайте беремо не просто Сільпо, а беремо лавку традицій в Сільпо, бо це інноваційний, це певне інноваційне рішення, про яке я пізніше скажу. Що відрізняє цих людей? Що їх відрізняє? Я б додав би Юрія Волошина туди. Я б додав би туди, тому що
Бо я бачу цю рису в ньому також. Чи ці риси, це не одна риса. Це ви про кого? Він народився не в капіталізмі? В капіталізмі, а в соціалізмі або в комунізмі. Це про кого? А хто з них народився? Україна народилася в комунізмі. Ви народилися? Ні. Юрій Волошин народився? Вороховський. І що? Я не сказав, ні, я сказав, що їх відрізняє від інших людей. Мені здавалося, що це група і маркери. Мені здається, що вони зважені подібні. Ви таке саме було визначення, чи ви таке саме було? Окей, давай. От, пишіть, що відрізняє вас від цієї, нібито цієї аудиторії, яка начебто зрозуміла мене так, як я говорив. Але мені подобається ваша логіка, тому що у вас її нема. Окей? У вас інша логіка, Інша. У вас, оце ключове слово, інша. Ось є логіка, тільки інша. Дивіться, це ключове слово, насправді, інша. Їх відрізняє те, що... Я не буду там довго робити цю паузу тримати. Я не хочу зараз... Хоча це, в принципі, може воно заслуговує те, щоб написати. Як вас звати? Юрій, дякую. Дивіться, я вас похвалю зараз, добре? Дивіться, вся аудиторія мислила конвергентно зі мною. Там Г таке, ну, бо там G. Конвергентно. Конвергентність, можна сказати. Ну, тобто я, ну, може не вся, може ще хтось там теж щось по-іншому подумав. Але, як мінімум, велика більшість аудиторії мислила зі мною в унісон. Конвергентно це є в унісон. Це типу, ми разом думаємо. І тут раптом ви вистрілили своїм комунізмом, розумієте? Ні звідки, розумієте? Тобто це мислення, що є антонімом до конвергентного? Дивергент. Да. Divergent англійською мовою. Convergent, divergent. Ну, це латинські слова, насправді. По-іншому. Що об'єднує цих людей в тому списку і відрізняє їх від інших людей в світі, що більшість людей в світі мислить конвергентно. Більше того, система освіти в Україні, наприклад, зроблено конвергентно чи дивергентно? Конвергентно. Вас постійно запитують, між іншим, давайте, я говорю про середню освіту, добре? Вас постійно запитують правильні відповіді. Вам треба дати правильні відповіді, що означає, що там є правильні відповіді. Дивергентно ти не знаєш, ти просто не знаєш, яка є правильна відповідь. Ти просто не знаєш, бо звідки ти знаєш? Хто знає? Життя покаже. Тому що iPad міг не піти. І тоді був би правий Microsoft, що вбили його. Ось. Але ти не можеш цього дізнатися, поки ти не попробував. І монобанк міг не взлетіти. І лавка традицій могла не взлетіти. І нова пошта. Хоча нова пошта, насправді, це кращий переспів Укрпошти. Ось, вже там нова Pay. Це вже трошки, це вже більш такі дивергентні речі. Ось. Тепер, чому я роблю цю тезу, що особливо українська освіта, і це, я трошки про це говорив, про бісмарківську систему пенсійну, ось, Бісмарк ще наслідив, і ми про це трішки говорили. Він створив в Прусії нинішню систему освіти. Яку? Стандарт. Чому? Чому? Тому що по селах, як і в Україні також, були просто церковно-приходські школи. Що означає? Якщо парох вмів читати, ну він мав би вміти читати, бо він з Біблії мав читати читання. Їх вчили. Ось. І це, напевно, була чи не єдина письменна людина в селі. То він вчив, що хотів, та й вміг. Там, Тарас Шевченко там, описував, що він вчив цих дітей. І як він вчив цих дітей? І це він. Тут. Це не може бути вона. Так?
І коли пішла промислова революція, то Прусія в числі останніх, між іншим, зрозуміла, що так не піде, бо ми не можемо зрозуміти, там ці люди вміють читати, чи вони не вміють читати. Або якщо вони вміють читати, якою мовою вони вміють читати, бо там ж також, там ж діалекти. Ось, і Бісмарк каже, ні, чекайте, нам треба стандартизувати освіту. А що таке стандартизація? Це конвергентність. З цього часу ми здаємо ЗНО в тому чи іншому вигляді. У вас питання було. Ну, на той час, напевно, в Англії мав бути якийсь підхід. Ось, але, дивіться, промислові успіхи пізніше вже об'єднаної Німеччини привели до того, що в тому числі англійці, подивіться, як вони боялися там того самого Гітлера в Другій світовій війні спочатку. Ось, то вони мусили дивитися, що там таке, і чому вони такі успішні, і чому вони такі продуктивні, і врешті, чому вони такі багаті. На відміну від нас, хоча в нас ціла імперія. В Німеччині не було такої великої імперії. Друзі, ви заважаєте, друзі, давайте так. Ви можете це робити, є багато інших місць. Тим більше перший ряд, мам тут. Ось, або давайте зі мною, або будь-де. Добре, це або включайтеся в нам в розмову, ви нам потрібні, нам тут інтелект потрібен для дивергентного мислення. Дивіться, там було багато, багато речей, які не спрацювали. Тобто, тут просто це не означає, що Бісмарк все зробив правильно. Просто ми далі продовжуємо цю традицію. Між іншим, ще одну традицію, яку ми продовжуємо досі, це те, що ми про це ми говорили, коли ми про Українську академію лідерства говорили, що він вирішив, що молоді дорослі в 17 років повинні вирішувати, ким вони будуть решту свого життя. Я в свої 52 не знаю, ким я хочу бути решту свого життя. Я не знаю. Я був економістом, я не впевнений, що я лишився економістом, я не впевнений, що я хочу бути далі економістом, я не знаю. Ось, і тому, коли ви запитуєте, хто придумав щось інше, американці пізніше придумали систему liberal arts, де ти 4 роки просто гуляєш по університету, мається вазі, переходиш з аудиторії в аудиторію і береш те, що тобі цікаво, а не те, що тобі сказало міністерство, якого нема. Там нема міністерства вищої освіти. Там є міністерство освіти, але не вищої. Тому що університети приватні. Що ти їм скажеш в більшості? 3/4 – це приватні університети. Що ти їм скажеш? Яку ти їм програму скажеш? Ось, і я трошки тоді згадував, що той самий Стів Джобс пішов на курси каліграфії. На курс каліграфії. Типу, де в авіаційному курс каліграфії? А університет вирішив, що... Хтось, напевно, з вчителів, чи хтось, може, з деканів сказав, що це цікава тема. І, між іншим, і все решта, це ж на секундочку, все решта, це, як кажуть, це історія, тому що там Стів Джобс сказав, та є цікавіші шрифти, ніж Times New Roman. Чи Курієр, який там на той час був єдиний. І всі думали, що це єдиний шрифт. І тут спочатку якийсь професор каже, ні, вобще-то, вибачте, там ще є інші шрифти. А Стів Джобс каже, чекайте, якщо там є інші шрифти, то чи можна їх комп'ютеризувати? Можна. От приклад дивергентного мислення. Тому що Курієр, напевно, той час був. Все один шрифт. Причому паскудний. Там ж буква I була так само, як буква M. Що нелогічно. По простору у нас скільки місця забирало. Книги, яка мала бути 200 сторінок, ставала 300 сторінок. Це скільки паперу тратиться. Він більше нічого не закінчив. Там ще, здається, ще якісь один-два курси він пройшов і сказав, так, достатньо. Та трошки дивергентно було теж. Дивіться, ми тут святкуємо дивергентність відтепер, добре? Дивіться, насправді, тому що також у нас там дискусія, директорка каже, треба усунути конвергентність. Я кажу, ви впевнені? Я жорсткіше сказав. Я кажу, слухайте, ваші випускники не здадуть ЗНО, і вони не поступлять в університет, а це в них одне життя. Тому ці речі треба балансувати. Тобто я не кажу, що тільки дивергентність, добре? Але треба розуміти, типу, де, що і як. Добре? Передивіться, ще один такий важливий момент, я про це згадав, я ще раз його пропедалюю. Ви ж розумієте, що освіта в індустріальному суспільстві – це про те, як стояти на одному місці і робити виключно ті операції, які сказав начальник цеху.
або майстер. Я стояв на конвейері. Ну, тобто, я говорю зізнання. Недовго. Це був студентський, там, щось, як це називалося. Це був консервний завод. Ось, коли ми хотіли там покурити, то ми знали, як скласти банки так в один ряд, щоб вони потрощилися. І, відповідно, майстер прибігав і мусив розчищати це все, ми йшли курити. Ось, але це не можна було робити, звичайно. Ось, тобто це було порушення. В результаті ти мусиш робити ту операцію, яку тобі треба робити. Звичайно, найгірша операція була знімати банки з конвейера і ставити їх в ящик, бо це багато операцій за 8 годин, потім дуже боліло. Ось, я надіюсь, вони знайшли робота, який нарешті робить цю історію. Ось, ну це таке. Крок ліво, крок вправо. Ну, удобно, банки, хоча вже навіть скляні банки, вони небезпечні, бо це скло. Ти міг пошкодитись, ти міг поранитись, тому техніка безпеки, ти не можеш робити таких речей. Ти не можеш! Повтори ще раз. Ось суть освіти в промисловому суспільстві. Тепер в інформаційному суспільстві все ж по-іншому. Ти можеш, тобі треба. Не роби так, як роблять всі, бо ти будеш заробляти стільки, скільки заробляють найдешевші працівники в найдешевшій країні світу. Я це своїй дружині казав, я кажу, чуєш? Дивись, ти не хочеш конкурувати, ну я на той час казав Бангладеш, ось це могло бути будь-що інше. Ось, ну, бо ти не хочеш, бо вони мало заробляють. Ось. І давай щось робити креативніше. Ось, давай почати якось шукати цей value added. Бо, ну, і вони працьовитіші, між не в порівнянні з моєю дружиною, але просто їх багато, нас небагато. Тобто там треба працювати, щоб вижити. І ну, я жив в Азії. Нам складно так працювати довго, як можуть вони. Я бачив цих працівників, вони без вихідних, за копійки. Але для них це не копійки, для їхніх сімей це не копійки. Ось, тобто, ну, це, знову ж таки, це зміна. А значить, ти не хочеш бути там. Значить, треба value added, а якщо value added, то вже треба щось думати, які є збільшити і створити. Raise and create. Окей, добре, 6 шляхів, добре? Я це витираю. Не тому, що його взагалі не потрібно, а тому, що я хочу зосередитись на цьому. Тому що суть інновацій за визначенням не може бути в конвергентності. Суть інновацій за визначенням є в дивергентності. Кімі Моборн. Давайте, щоб нашим колегам було зрозуміліше, я буду зразу писати англійською. Divergence. Вони це називають look across. І таких поглядів looks буде 6. І ви будете дивитись на академію, ті команди, які будуть займатися, бо це знову про value proposition. Вам треба подивитися, ну, бажано на всі 6. Я сумніваюся, що ви встигнете. Ось хоча б на 3-4 шляхи. Look across. Давайте згадаємо цей український приклад з Української академією лідерства. Тобто там молоді дорослі протягом майже року проводять майже рік навчання в експедиціях. Фізичному, і інтелектуальному, і духовному, і емоційному розвитку. Що це таке? Яка це галузь? Оце мені що це комедійна річ, розумієте? Тому що в мене навіть був курс на MBA, він називався Industry Analysis. Аналіз галузі. Оце яка галузь? Українська академія лідерства, це яка галузь? Факультет міжнародних відносин, зараз, це яка галузь? Ну, тобто що це?
Ви впевнені? А що, що я тут роблю? Я з іншої галузі. Ну, тут я, дивіться, те, що тут є елемент освіти, це без сумніву. І Українська академія лідерства є елемент освіти, точно. Але не тільки. Але не тільки. Ну, в них є більше, ніж на факультеті. Дивіться, ви тут повинні запитати себе, ну, навіть, скажімо, буде група, я вже їй допомагаю, яка займеться value, proposition. Якби ви не пішли сюди, взагалі, ви би не пішли в університет, куди би ви пішли? І між іншим, ви могли піти в Українську академію лідерства, наприклад. Але не тільки. Тобто, якщо в них люди не пішли до них, куди вони могли піти? Вони могли піти в університет. Окей, тобто нам треба елементи університету принести. Вони могли піти в армію, між іншим. Може сюди привнести елементи армії, і вони привнести туди елементи армії. Вони могли піти на роботу. Окей, може, давайте принесемо сюди елементи роботи. Вони працюють трішки. Вони могли поїхати вивчати світ, це називається експедиція. Окей, добре, давайте принесемо сюди елемент експедиції. Між іншим, вони могли піти в монастир. Будь-який, не тільки християнський. Окей. Я не дивуюся, що я там бачу отця, як головного ідеолога цієї академії. Ось, з трьома, він це називається, вольності. Щось там вольності від алкоголю, від наркотиків і від сексу. Я кажу, отче, це жорстоко, це якби це 18 років, це кращий час. Ну, якби не пішли в університет, то могли б залишитися з батьками і допомагати. Наприклад, ще одна альтернатива. Ще одна альтернатива. Так що, you look across alternatives. Коли хто там, ви кажете, що це не Ray Kroc, а хтось інший придумав ідею фастфуду, хоча вони називаються не фастфуд, а quick service. Ось, яка була альтернатива? Це, між іншим, і це була альтернатива, тому що ми колись були з студентами, українськими студентами, у них в McDonald's, ні, це Burger University називається, здається, Burger University. Це, типу, ну, головний офіс McDonald's. І в нас виступав віце-президент McDonald's. І українські студенти, і українські студенти сіли, у вас неправильна їжа, wrong food, fat, unhealthy, wrong. Він каже, well, you're trying to make it better. Diet for people who are doing sports. No, it's still fat, lots of bread, lots of sugar. It's wrong. Yeah, but we are doing salads. Your salads are wrong. They are chemicals. Це українці говорять. Хімічні ваші слова. Короче, він не витримав якийсь час. Я кажу, так, секундочку. Мені сказали, що це буде група MBA. І ми кажемо, яка це група? Це MBA? А ми їм кажемо, ну так, це MBA. Ми кажемо, ви MBA? І ви кажемо, ви що, ви не розумієте, в якому бізнесі працює корпорація McDonald's? І наші так, we understand, it's fast food. No, it's not fast food. It's real estate. Це нерухомість. Нерухомість. Тому що в балансовому звіті, друзі, ті з вас, хто вчили балансовий звіт, ті знають, що таке балансовий звіт. В Макдональдсі немає бургерів в балансовому звіті, бо я тільки що один з'їв. Ну, нема вже його більше. От годину тому був, я тільки що просто філео-фіш з'їв. А вона мені каже, типу, а ще є делюкс. Я кажу, чекайте, недостатньо, я стільки не з'їв. Нема, був, нема. А оце місце, де я його купував, отут біля цього палацу щастя, ось, лишилось. В чиї воно власності лишилось? Напевно, що Макдональдс. То що в них в балансовому звіті? Ну не бургери і не кетчупи. І навіть не обладнання. Окей, обладнання добре, обладнання є. Але, знову ж таки, вартість цього обладнання, яке замортизується за 10 років, ось, і вартість цієї землі, яка насправді тільки, ну, піднімається в світі,
там в Україні по-різному, але залежить від війни, від інших речей. Але, знову ж таки, це інша альтернатива. Ось. Ну, це трошки задалеко. Але, тим не менше, воно працює. iPad. Що це за галузь? Яка це галузь? Ну, тепер це вже галузь, але поки його не було. Планшет. Що це за галузь? Це що це? Це розширений телефон? Чи це зменшений лептоп? Ми не знаємо. Більше, Чан Кім і Рене Моборн, які ну, висунули цю ідею Блакитного океану, бо це в чомусь з самого початку Блакитний океан. Ну, тобто там нікого іншого не було. Ось. Вони сказали, якщо ви не можете визначити галузь, звучить як Блакитний океан. Дивіться, авіаційний сам по собі вже в Блакитному океані. Вас, правда, тепер розділили там щось в Кропивницькому, щось подібне буде, але воно подібне не буде, бо це буде військовий, правда? Ось. І от як це зберегти, як це залишити, які є головні елементи цього Блакитного океану, цієї унікальності, добре? Між іншим, дивіться, тут треба було поговорити не тільки з людьми, які сюди прийшли. Дивіться, між іншим, отак, це технічний аспект. Чим ви можете вразити ВО-ректорки? Ректора, ВО-ректора. Чим можете вразити? Своїми ідеями, може так, може ні. Ну, може так, може ні. Я не знаю. Подивимося на якість цих ваших ідей. Але коли ви скажете, що ми прошерстили 300, наприклад, студентів авіаційного глибинних інтерв'ю, а 300 це не так багато, це кожен зробив 30, а у вас 10 в групі. Ну, тобто це не так багато. Це пішов в кафетерії, поговорив по 15 хвилин, помножте на 30, скільки це часу? Ну, добре, нехай не 300, 200 людей, добре? Наприклад. І ось що ми бачимо, і ось що ми чуємо, я практично переконаний, що в неї нема таких досліджень. В неї є загальне розуміння, але у вас не загальне розуміння, у вас 200 опитувань. Я б сказав би, вау, то чекайте ще раз, ви зробили 200 опитувань? Так, ми зробили 200 опитувань. І ось що ми бачимо, тут не просто 200 опитувань, ми зробили 200 опитувань, ну і що, що ви зробили 200 опитувань? Ну як, ми зробили 200 опитувань, і що? Нічого, ну тоді, ну не вау. Ну вау, що типу, ви даремно трудилися, ось. Але на основі 200 опитувань ми бачимо, що людям оце подобається, оце не подобається, і це є точки болю, які треба зняти. Так? І це не наші вимисли, а це 200 людей, 300 людей опитаних. Вау. Я можу погоджуватись, не погоджуватись, але мені важко не погоджуватись, коли це 300 людей опитаних, між іншим. Тепер далі, бо це ще не космос. Космос. Вийдіть за межі авіаційного і запитайте ваших ровесників, чому вони не прийшли в авіаційний 300 людей. Ну хоча б 100. Бо це вже нормально. Взагалі нормальна вибірка є 400. Ну це вже по цьому, вже, в принципі, можна робити... Просто висновки. Але вам не треба тут зараз, вам не треба. Ви не робите соціологічне опитування. Ви шукаєте ідеї. Ви шукаєте ідеї. Добре? Опитайте людей, чому вони взагалі вони думали про авіаційний? Напевно, що ні. А чому вони не. А ви взагалі чули про авіаційний? Ні, ми не чули. Окей, це вже проблема, це точка болю. Ми чули, але ми чули, що там щось не то. Я не буду продовжувати далі. Що не то? І вам людина щось скаже. І ви зробите 100 таких інтерв'ю, і ви подивитеся, воно співпадає чи ні. Це дуже сумнівно, що люди вам дадуть 100 різних відповідей, зовсім різних відповідей. Ви швидше за все побачите якусь тенденцію. Між іншим, швидше за все, ви скажете, після 70-го, дивіться, воно повторюється. Ми бачимо тренд, чіткий тренд, ми вже його бачимо. Ось. Але давайте ще 30 доб'ємо, щоб була кругла цифра. Ось, і може раптом щось вилізе. Це між іншим також. Ми робили стратегію у Львові креативного міста. Ми зробили 20 таких фокус-груп в центрі міста. І я на 16-й стомився, чесно. Я кажу, дивіться, воно повторюється. Я вже, ну, це вже навіть не фан. Ну, перша була фан, друга фан, п'ята вже менший фан. 16-та вже навіть не фан. І я кажу, слухайте, а знаєте що, а давайте тупо виїдемо за межі центру. Давайте поїдемо по спальниках. Вау! Вау, це було зовсім інший погляд. Це був зовсім-зовсім інший погляд. І між іншим, ми в цій, якби в цій течії, ми за те, щоб говорити з людьми. Я коли працював в Малайзії, це наше щастя, що Малайзія English language country. And we could speak English with like, you know, just like first lunch, you know, I just arrived.
And we can go and have lunch. Ми можемо йти і обідати і so, so what do you think? You know, like how's life? And they're talkative, you know. I don't know. Southern people, I don't know. You know, just, you know, they're friendly, talkative people. Вони говорять. Вони більше говорять, ніж ми. Ось, вони говорять англійською. Вони говорять англійською. Там з акцентом, але вони говорять англійською. І політика вони не всі, дехто уникав, але багато говорили на бо ми були, ну, близькі до прем'єра і до уряду. Ось. І, а вони багато людей, особливо в містах, були критичні. І нам треба було розуміти, чому, but you know, why, you know, what's wrong? Corruption. Okay. What else? Low growth. Singapore has a much better growth. Okay. What else? You know, too many restrictions. Okay. Ну, і ми якби фіксували ці речі. Ось. А звідки я би їх отримав би? Я не знаю. З якогось опитування. А хто робив це опитування? Я не знаю, хто його робив, хто його фільтрував. Тому, дивіться, тут якби оце я хочу також собі десь зафіксуйте це собі, навіть вже в цьому дослідженні, добре? Навіть вже в цій роботі. Кімі Моборн, це їхня фраза. Не делегуйте свої очі і вуха. Do not outsource your очі, eyes and ears. Do not outsource your eyes and ears. Because what companies do, що компанії роблять, вони аутсорсять це маркетинговим агенціям. Marketing agencies. Do a research for us. Ні. Ви потім можете зробити дослідження і подивитися вже соціологічне дослідження, яке ви не будете робити, бо у вас на це немає ні часу, ні грошей. Ось. І подивитися, чи ваші висновки, ті, які ви зробили, говорячи і слухаючи людей, співпадають з тим, ну, що говорить вам соціологічне опитування. Міжішим, я минулого року працював в Коломиї. Мене міський голова попросив йому допомогти, йому і його колегам. Я почав, ну, ми домовилися, і десь через два тижні я сказав своєму другові, який є з Коломиї, живе зараз в іншому місті, його звати Руслан. Кажу, Руслане, ви ж з Коломиї, так? Я з Коломиї. Кажу, дивись, я не хочу говорити це меру, ну, бо мер мене так організовує, як мене так зустрічав і організовував мені все, як ваш декан зустрічає там з від шлагба. Оце customer experience, я вам дуже дякую. Від шлагбауму сюди, розумієте? Ось, кажу, дивіться, я не буду йому говорити, що я їду, бо я хочу сам побути в місті. Ось, організуйте мені, кажу, дивіться, є ж, ну, ваші однокласники в більшості лишилися в місті. Він каже, звичайно. Я кажу, я можу зустрітися з вашими однокласниками? Можна, давай організуємо, давай. Де? Ну, в якомусь барі, в пабі десь. Слухай, під якоюсь вишнею, бо це вже типу, ну, десь, ну, як оце, ну, не сьогоднішня погода, але якийсь був квітень і, типу, ну, ці теплі дні. Десь на городі в когось. Кажу, з мамою можна, ну, з мамою ми не зустрічалися. Він каже, я не ходив на карате, я давай тренер хочу. Тренер, він такий, він багато говорить, його не слухають. Я хочу, щоб хтось його послухав, він і багато що розкаже. Я за день наслухався стільки про цю Коломию. І причому речей, які, якби вони їх не мав в дослідженнях. Наприклад. А міські служби зрубали ряд тополь, тому що, ну, вони вважали, що вони аварійні. Коломияни сказали, а вам хто взагалі дав право рубати 150-літні дерева? І я бачив коломиянку мого віку майже, може трішечки молодшу, тобто це не дитина, яка плакала на цій розмові. Вона плакала, в неї були сльози. І між іншим, маркетингова агенція вам цього не передасть. Вона не скаже, в неї були сльози. Це треба бачити і чути, і відчувати. Okay? І вона каже, я цитую, мій батько там пас гусей біля цих тополь, а цей їх зрубав. Як ви думаєте, вона любить цього мене? Ні. Я вже не кажу, що там деякі з них вважали, що цих тополь були живі душі. Я потім меру кажу, дивіться, ви сильно відірвалися від міста. Ви ж християнин, правда? А вони вважають, що в тополі є духи, душі. Так. Ви ж виступаєте за отворче руйнування? Ну так, це ми виступаємо. Поговоріть з коломиянами про творче руйнування.
Їх прекрасно можна зрозуміти. Їх треба зрозуміти. Їх треба зрозуміти. Він сказав після цього, ну слухай, він сказав після цього, дивіться, дивіться, це дерево буде вже 45 градусів, типу, під нахилом, я його вам рубати більше не буду, самі рубай. От впаде на вас. Він так не сказав, він так не сказав, окей? Але він сказав, все, я більше не рубаю. Бо їх можна зрозуміти. І їх треба зрозуміти. І слухайте, ми демократія, вони вибирають. Їх треба розуміти. Розумієте, це як, знову ж таки, у Львові на Альфа-джазі, там потім Леополіс-джазі. Розумієте, який сенс там, типу, між цими Львова, це всі приїжджі люди, там, в більшості з Києва. Ось, а львів'янам не подобається, їх можна зрозуміти. Коли один з кандидатів на мера сказав, є два Львова, один туристичний, а другий для львів'ян. А хто голосує? Туристи не голосують, голосують львів'яни. І це, між іншим, проблема будь-якого туристичного міста. Подивіться на Барселону, подивіться на Париж, подивіться на багато туристичних міст. Вони кажуть, чекайте, чекайте, це наш Венеція, ми тут живемо, це наше місто, їх можна зрозуміти. Питання? Так само могли люди плакати над овочосховищем? Могли. Так, але щось не плакали. Ну, але ще плакали, то тоді, ну, набагато... Дивіться, ну, з приводу овочосховища є ринковий механізм. Тобто я знаю, це практичний кейс у Львові також. Моя улюблена компанія, назва «Кримська перепічка» була в... Між така, ну, душевна компанія, заснована кримчанами, сім'я з переселенців з Криму. Дуже хороший продукт, ми там часто купували все, ну, багато всього, коли така можливість. І ТРЦ вирішив там, чи переорієнтуватися, чи може просто навіть підняти ставки, просто підняти орендну ставку, а вони не витягували цього. І вони почали, типу, о, типу, там, що таке, типу, там, давайте всім містом будемо тиснути на ТРЦ, тому що ми тут хочемо залишитися. Ну ні. Ну ні. Ну, тобто, якщо на цьому місці буде хтось, хто буде платити вищу орендну ставку, то значить повинна бути ця компанія. Ну, бо, розумієте, бо інакше ми зробимо всю країну, це зомбі, душевні підприємства, а потім будемо дивуватися, чому ми бідніші, ніж Молдова, розумієте? Тобто там повинен бути внутрішній механізм, вони просто переїхали в інше місце, яке було дешевше. І купа їхніх людей, клієнтів, як і я також, просто пішли в нове місце. Вітання ТРЦ. Ось. Тобто це вирішить ринок. Добре? А якщо це політичні питання типу дерев, ну бо це публічна власність, тоді зробіть референдум врешті-решт. Слухайте, Швейцарія робить референдум там мало не щотижня. Між іншим, зараз це легше робити буде, тому що електронно це можна робити. І в місті тим більше це можна робити. Ось. Є інший шлях. Він, знову ж таки, ми вибрали мера, мер вирішив. Ну, а він погано вирішив. Ну, чекайте, скажіть, ну це ж не я вам вибирав мера, це ви вибрали мера. Я не голосував. Я кажу, ну, вибачте. Ну, більшість вибрали. Ну, значить, буде так. Тому що рубати і не рубати, ти не можеш мати і те, і те. Тобто або одне, або інше. Правда? Там, де ти можеш об'єднати два варіанти, як конвергентність і дивергентність, треба знайти просто баланс. Це окей. А рубати, не рубати, там біле-чорне. Окей, дивіться, бо щоб ми встигли ці 6 подивитися, за нас 4 хвилини. Стратегічні strategic groups. Дивіться, в освіті є державні вузи, є приватні вузи, є українські вузи, є міжнародні вузи. Це різні стратегічні групи. Зазвичай компанії конкурують тільки в своїх стратегічних групах. П'ятизіркові готелі з п'ятизірковими готелями, хостели з хостелами. Є готелі, які мають елементи хостелів і елементи п'ятизіркових готелів. Знову ж таки, ваш факультет має елементи, я бачу тут багато міжнародної співпраці, тобто є елементи... Якби міжнародного закладу, ну і поведінка така, ну динамічна поведінка, як в приватного закладу, тобто якби, ну тут вже йде певне поєднання, це добре. Третє, buyers chain, ланцюг покупців. Пам'ятаєте моє питання, хто платив за вас? Ну ті, хто платить.
Якщо ви платите, це одна історія. Якщо держава платить, це інша історія. Якщо ваш батьки платять, це інша історія. Якщо significant other платить, ще інша історія. Ось на кого орієнтується авіаційний? На кого орієнтується? Ну що Українська академія лідерства, на відміну від всіх решта, сказала, ми орієнтуємося виключно на молоду людину. Батьки не зрозуміють, ми це знаємо. Якщо ви батькові не можете пояснити, що я йду туди, ви не лідер. Якщо ви не лідер, ну, то значить вам, ну, то значить вам не в академію лідерства. Ну, тут якби коло замкнулося, розумієте? Ось, і вам треба знову подумати, на кого орієнтуватися, авіаційному. Бо може треба орієнтуватися на експертів в галузі. Наприклад, ну, цих інженерів. А може в інженерів є якісь свої, там, є ж ця мала академія наук. І може там є оці люди, які зараз технарі, які вчаться будувати ракети. Тоді, ну, то звідти треба брати. Четверте. Як там у нас було? Custom experience. Experience cycle. Є вступ, є навчання, є сесія, є другий рік. Навчання, сесія. Вам треба зрозуміти, це те, що я вже говорив, які є точки болю. Точка болю в звичайних ресторанах є, що довго. Трошки сьогодні я Андрію писав, у мене було це півгодини, у мене був варіант між вашою їдальнею і Макдональдсом. Тобто, все, що я описував минулого разу, у мене сьогодні було, бо я не хотів заходити голодний до вас. Ось, і в мене було цих там навіть не півгодини, 25 хвилин було. Ось. І Макдональдс був по дорозі. Я хотів навіть лишити машину і зайти поїсти, але не було місця. Точка болю. На парковці не було місця. Точка болю. Точка болю. Тому що біля Макдональдса повинна бути, ну, парковка. Вона є, але я так розумію, що там паркуються всі мешканці сусідніх будинків. І там нема де зупинитися. Ну окей, добре. Ну вони і вирішили через МакДрайв, між іншим, рішення точки болю. Ну я завантажив машину. Ось ми поїли тут з декан поїв з їжею з кафетерією, я з Макдональдсу. Демократичний обід, так і живемо. Але, дивіться, ви просто розумієте, які є точки болю, які. Дивіться, вам не треба. Ви можете сказати, дивіться, це було б непогано, як ви сказали. Ми опитали 300 людей. Дивіться, цих 10 точок повторюється зразу в раз. Виглядає, в мене між іншим учнів в Коломиї сказали, кажу, дивіться, ви зосередьтесь на трьох. Вони спочатку кивнули головою, учні. Учні, школи, шкіл, там 5 шкіл. І потім, коли їм треба було виходити виступати перед мером, вони кажуть, типу, я бачу, у них там список 12. Я кажу, я просив вас на трьох зосередитись. А ми хочемо сказати, всі 12. А тут вже пішло, розумієте, то мене зачепило. Я кажу, я вас просив зосередитись на трьох. І вона мені каже, а ми розкажемо про всі 12. Я так, окей. Ну окей, ваше місто, ваш мер, ваші точки болю розказуйте. П'яте. Functional emotional appeal. Який заклик має, ну, наприклад, авіаційний університет на ринку? Функціональний чи емоційний? В більшості функціональні. Хоча тут є трошки романтика, яка там космосу і літаків, але в більшості функціональні. І там вже починаються це номери ліцензії, акредитації, четвертого рівня, тра-ля, національний, там все-таки національний, ні, ще не зрозуміло. Слухайте, люди, може, мріють, оце ключове слово, про небо. То це що? Це який апіл? Емоційний. Може, у вас на факультеті люди мріють про посольства, і про дипломатичну роботу, і про Організацію Об'єднаних Націй, то це який апіл? Емоційний. То, може, туди треба додати емоційного цього звернення? Шостий і останній, я якраз цим закінчую. Time. Ми не добрались до слайдів, але буде наступний раз. А вони стосуються держави, так що це, ну, вони будуть містком між цим і державою. Час. Було б добре, якби команди. Слухайте, у вас 10 людей, тобто ви можете спокійно двох людей виділити і сказати, дивіться, ви двоє, ви не ходите опитувати, не ходите, добре? Але ви шукаєте подібні заклади по світу в просунутих країнах,
і дивитися, що вони роблять. І скажіть нам, що вони роблять. І коли ви скажете ректорці, вона багато що знає, а коли ви скажете, що є оця академія в Сингапурі, а ця академія в Сполучених Штатах, а ця академія, де ви ще хочете, Британія, робить отакі от речі, інноваційні, просунуті. Вона, може, щось знала, а щось не знала. І на те, що вона не знала, вона скаже, вау. Знаєте, ви якщо просто за кавою, я ще раз це кажу, щоб просто, ну, там треба трошки роботи. Ось. Але такої, це, знову ж таки, divergent роботи. Трошки нетрадиційної роботи. Добре, подумайте, де ви можете взяти оригінальні, дивергентні ідеї для неї. І, між іншим, англійською мовою, don't be afraid to be wrong. Не хвилюйтеся, якщо вона не погодиться. Не хвилюйтесь за це. Не хвилюйтесь. Не в цьому ціль. Дивіться, ще один з моїх таких улюблених принципів. Це ми вже закінчили. Ми закінчили, я вам вже просто розказую про життя. Добре? Я зауважу такий принцип. Дивіться, чому 10? Ну, між іншим, ми хочемо 10 вау-ефектів. Не на кожну вашу ідею вона буде говорити вау, що означає, вам треба 30 ідей. Якщо ви хочете 10. Ну, 10, чесно кажучи, 10 – це дуже амбіційно. Розумієте? Якщо вона скаже три рази вау, я буду вважати 3-4 рази, це вже непогано. Тепер на 3-4 вау треба 20 ідей. Просто, тупо 20 ідей. Тому що, коли в тебе є 3-4 ідеї, і ти думаєш 3-4 вау, це ви ризикові люди. І, може, ви, напевно, багато розумніші, ніж я. Я в таке не граю. Я просто знаю, що я не такий розумний. Ось. Я що роблю? Я кажу, дивіться, в мене є 20 ідей. І потім починається, ми закінчили. Добре? Мені подобалось працювати, бо щоб ви не думали, що я тільки у Львові працюю. Мені подобалось працювати з... на той час заступником міського голови Вінниці, Владислав Скальський. Це така радість, що все це пишеться, тому що Владислав, вітаю. Він знає, що я хвалю. Ось. Він потім він став головою обласної державної адміністрації, зараз він депутат обласної ради. На той час він був заступником мера. У нас була подібна робота в місті. От, ну тільки 6 груп, 6 команд робили проекти в місті за півроку проривів в місті. Міських урбаністичних. Ось. І він був людиною, яка багато в чому допомагала і чомусь наглядала, в хорошому змісті цього слова, за цією роботою. І в даному випадку правильно це навчив мене мій професор. Ну, по-перше, тримати його в курсі. Ви не хочете, щоб ваш бос був здивований. Це, між іншим, останнє, що ви хочете. Добре? То також десь позначте собі надалі в житті. Добре? Не дивуйте боса. Бо, знову ж таки, він, якщо буде позитивно здивований, це якби вам повезло. Ну, якщо він буде негативно здивований, не дивуйте свого боса негативно. Добре? Кажіть йому, дивіться, в мене така ідея. Це дурна ідея. Окей, добре, що мені сказали. Ну, може, треба ще посперечатися, як ця учениця в Коломиї зі мною, розумієте? Ось. І вона була права, тому що там було 12 важливих точок болю. Вона була права. І, ну, це добре, що вони підтиснули тоді. Зараз, секундочку. Бо я зіб'юся з думки. І, значить, назад до Владислава. І, значить, дивіться. Я не мав дисципліни йому це писати там, ні за день, ні за два, ні за тиждень, хоча мав би це робити. Але в мене приходило велике натхнення це робити в поїзді Інтерсіті, типу там Київ-Одеса, який йде 2,5 години до Вінниці. Ось робити особливо нема що. 6:30 ранку, преса з'являється в 8 ранку, там New York Times і решта. І я строчу Владиславу Скальському про 6 проєктів, які у нас є, і про своїх там, 20 днів, але 10 ідей, які в мене на той час є. Ось, я це строчив по країні, я знав, ніж 9 з 10 випадків, що воно йде кудись, воно зникає десь в якійсь хмарі, воно зникає. Чому я хвалю Владислава Скальського? Тому що я коли приїжджав до нього в офіс, а це було 9:30 вже, в 10 я заходжу в аудиторію працювати з його командою, з командою міської ради, в нього видрукований цей мій імейл, видрукований,
і жовтим позначені головні слова в моєму, імейлі. І він мені каже, дивись, Павло, перша ідея – це повний треш. Це треш. Це, ну, ти просто нічого не знаєш про це, тому це треш. Окей. Друга ідея є хороша ідея, але ми її знаємо, ми її вже робимо. Третя ідея звучить непогано, мені треба подумати, я тут поставив знак питання. Четверта ідея реально класна ідея. Ми навіть не думали. Ось, це класна ідея. Можна її заходити. П'яте це знов треш. Ось. І я веду до того, що ну, такий найменш ризикований шлях це мати з 20 ідей. І тоді просто закон великих чисел. Це ж ваш тут є вища математика? Ні, мала би бути. Нема вищої математики. Ну, якась математика, шкільна математика. Слухайте, закон великих чисел це здається шкільна математика, ні? Що означає, що там просто теорія ймовірностей говорить, що там що з 20 ідей дві будуть геніальні, три будуть геніальні. Три буде просто треш, такий, ну, типу, взагалі нісенітниці, а решта буде болото, таке щось, типу, а, ну, ще невідомо, не зрозуміло, що це. Але коли в тебе три ідеї, ну, тоді геніальна максимум буде одна, і це сумнівно, розумієте? Тому краще мати два. В когось було запитання? У вас було запитання? Мене так. Було. Ну, не питання, бо це і позитивно не треба дивувати, бо... Варто один раз його позитивно здивувати, він потім очікуватиме від вас, що ви його постійно дивуватимете. Потім надивитися, як він вам казатиме, що ви хист. А чому не надивитися? Ну, більше не здивуйте. Ну так, чекайте, тому що ви не дивуєте, тому що я маю на увазі ви. Я може більше не люблю, тому що я занадто багато лежу на своєму дивані і занадто багато читаю в Фейсбуку. Замість того, щоб читати професійну літературу і спілкуватися з клієнтами, тому що дуже важливо. Клієнти, не клієнти, пам'ятаєте, типу ті, які не пішли в авіаційні, і експерти також. Якщо у вас є можливість там, чи через батьків, чи через ваших знайомих добратися до якихось експертів, хочете, ну, проінтерв'юйте мене, наприклад, але поважно там мати. 10-15 таки, щоб ви знову ж таки подивилися, банки збігаються чи ні. Ось. Це треба робити. Це треба робити постійно, тому що час змінюється, думки змінюються. Те, що професор Кіньо була прекрасна думка. Це мантра для мене. Це дуже просто. Це те щастя, що мій комп'ютер не працює. Тому що як я працював мій комп'ютер, я це писав у своїй презентації, які я вже не знаю. Там одна презентація якась 2014-2012, 10 років. Ось, я можу її вночі, не просинаючись, її всю зробити. Ось. Але я тут не можу, бо не включається куди. Ось, в результаті я роблю цей стендап. А по суті, він завжди за визначення новий. Він завжди новий, тому що інші питання, інша реакція. Ось, інші люди, Петро, не мабуть своїм запитанням, постійно. Дякую, Тимрентами, що дякую. Юра, що збудувався там з гальоті, так що нам ледве чути там про комунізм. Ось, так що дивіться, це не тільки його вина, бос. Ні, я не кажу, що взагалі нічого дивовижного не треба робити. Треба робити, але для себе, не для боса. Дивіться. Ви зачепили важливу думку. Така важливо, що я навіть розлив собі. Слухай, з цього приводу, дивіться, я відповім на це, добре? Бо я хотів оце зробити. Я таке робив. Ось. Я брав, дивіться, я отак брав. І виходив такого, отак, як до вас підходив, і потім розливав це на себе. Добре? Ось, то воно вже розвивалося, вже результат бачиться. На сході, ви ж міжнародні відносини, ви можете вже чути цю притчу. Вона страшенно популярна. Вона буддистська, але її цитують в різних релігійних і нерелігійних конфесіях в бізнесі дуже часто. Вчена людина, оце я хочу вас, я не відхиляюсь. Дійсно, знову, кому треба йти, то бачу. Це дружня розмова. Це вже не зря. Вчена людина, доцент по-нашому, професор, це вже дуже вчена людина. Приходять в монастир, тому що ну, їм вченим людям
не вистачає чогось. Приблизно можна зрозуміти, чого. Не науки, а розмови. І починає розказувати щось там, ділитися болями, стражданнями, там, не, там, незрозуміло сказано, монах сидить на кроку. І цей вчений чоловік, а вчений чоловік, що вийшов, аналогія з пацієнтом, можливо, зі мною також, я не можу зупинитися, тринди. Монах починає наливати собі чай. Собі, наливати чай. І це за столом. І це окей, проливає чай, але потім він починає переливати. Чай починає текти по ньому і, що важливо, починає текти по столу. Це й далі нічого не бачить. Поки зі стола не починає текти на коліна вчейного вчений. І в цей момент вчений до нього каже, слухай, що ти робиш? Дивись, ти а ти далі не. Та ти ж дивись, вже в мене на колінах, ти зупинись. Зовсім нічим кажу. Це ж ти. Я не маю тобі говорити. Дивіться, урок розумієте? Ви коли будете, дивіться, ви є стейкхолдери авіаційні, коли я вже буду. Вас буде боліти. Деко. Рішення, що не буде боліти, це значить, ви не зробили дослідження. То значить, ви слухали приємно. Ректор так, о, повірте мені, ректор так, о, діти багато людей, діти вже не говорили багато, ви не знаєте. Там люди мені краще це, ніж ви, повірте мені. Треба бити побольного? О, повірте мені. Контролюючи, я правда, дивіться, вона нова, тобто, це ще не її продукт. Тобто, це прекрасний цей момент, я дуже люблю, коли ти керівнику можеш все ще говорити правду, бо це все попередньо. Це через 2 роки тоді буде боїти, о, тоді буде важко. О, тоді це інший жанр. Тоді ми зробимо інший курс, як тоді говорити. Наприклад. І я не впевнений, бо я сам ще так спонтаюсь дуже сильно. Так от, значить, ідея є бути напівпорожнім. Напів. Не треба бути повністю порожнім. Тому що коли ви приходите, зовністю порожнім, ви порожні, ви тупі, нічого не знаєте. Але ви ж знаєте, правда? Просто не треба бути повним. Між іншим, ніколи не треба бути повним. Тому що якщо ти повний і повний з собою, ти не даєш можливості, це трошки може бути проблема. Може бути проблема з тим типажем, який виявився. Як вас звати? Андрій, ви трішки описували. Тому що, типу, орієнтуватись на себе. Може бути момент, що я переконався суботу. Це небезпечний момент. Тому що насправді, якщо ти собі платиш, і в тебе якісь там заощадження, то може бути все, що хочеш. Але якщо тобі платить ринок, і запитайся в ринку, чи ти ще окей. Добре? Я не про вас, я про себе. Ось. І тому слухайте цих людей, все-таки, слухайте цих людей. І потім ще одну таку мантру, пам'ятаєте, це вже моя мантра, я собі постійно кажу, хоч мене язик чешеться постійно. Не сперечайтесь з фокус групою. Ваша задача не є переконати тих людей, які не пішли в авіаційні. Не є. Не є. Ваша задача є зрозуміти, чому вони не пішли, крапка, до побачення. Все. Ось. І принести ці ідеї сюди, дати рекордці, щоб їхні діти пішли в авіаційні. Чи там їхні молодші діти пішли в авіаційні. Окей? Тепер, дивіться, 2 підходи, що я хотів сказати вам. Можна орієнтуватися, як я вже сказав, на себе, після так званий кальвіністський підхід. А є конфуціанський підхід, орієнтуватись на клієнта. Тому що дивіться, трошки, коли ви можете сказати, ми ближче до західного. Так, ми ближче до західного. Так. І тому ви побачите от всі ці курси, місія, власна місія, персональний брендінг, хюге, оце типу душевний спокій, як досягти душевного спокою. Ось це. Це не все західний підхід, але це багато в чому західний підхід. В чому моя місія? Дивіться, люди на Сході, якщо ви вже це відчули, вже тут навіть працюючи, навчаючись тут на факультеті, в більшості, знову ж таки, не всі, але в більшості мають іншу логіку. Що від тебе треба на ринку? Що треба твоїм клієнтам? Зараз, що я не хочу говорити. Якщо бос є ваш клієнт, будьте добрі послухати його, її, що він хоче.
якщо він платить вам, і це, ну, ну, якщо він платить від клієнтів, тоді бажано рятуватися на клієнтів. Він може бути неправий, і можете йому сказати, дивіться, ви втратили відчуття в своїх люксах і п'ятизіркових готелях. Ви ж коли ви останній раз спілкувалися з клієнтами? А я тільки що спілкувався. Вони злі і незадоволені, тому що ми даємо їм влажу. Вони цього не хочуть чути. І тут ви будете праві. Але якщо ви скажете босу, який, ну, замовнув, скажімо, наприклад, асистент, і бос є менеджер, і бос каже, мені треба цю роботу завтра, а ви скажете, та, знаєте, що сьогодні праздник. І я його праздник. Ви можете праздник, тільки бос буде шукати іншого асистента. І буде правий. Я перепрошую, скажу про комунізм. Я можу ділитись про сучасний капіталізм. І щодо боса і працівника, в сучасному капіталізмі існує, дозволю репліку, дуже висока конкуренція. І немає шансів навіть на два дні, а на один день не вийти на роботу, не попередити. І як працює капіталізм, це yes, no go, you have a good day. Все так, ні, щасливо. Так, так сучасний високий капіталізм працює. Конкурент. Так. Тому босу лише результат, більше нічого так. Ну, дивіться, просунуто. Давайте будемо чесно. Слухайте, знаєте, є стільки самодушно в світі також, не тільки в Україні. З приводу босів, розумієте? Ось, і тут також, ну, будемо чесними. Тобто, не всі боси є просунуті. І знаєте що? Будьте власним босом. Знаєте що? Ви закінчуєте один з кращих факультетів в країні. Чому хтось має бути вашим босом? Все життя ваше. Будьте самі свої, послухайте, та не майте ви інших людей. Колись. Які ще є запитання? Можна? Так, хто це? Прокоментуйте банківську систему України в останні 10 років. Як ви вважаєте? О, прорив. Прорив, позитивний, якісний прорив. 10 років тому в банківській системі було купа сміття. Купа сміття. Борги Приватбанку, збиток був 5 мільярдів, які ми покрили громадяни країни. І це те, що треба було рятувати, тому що мене запитували в Міністерстві фінансів Штатів, що нам робити з приватом, ну, що вам робити з приватом. Я навіть здивувався з питання, я не знав, що там така велика проблема. Ну, рішення, яке було ухвалене, контроверсійне, але, судячи з усього, непогане. Але, слухайте, хтось забрав 5 наших мільярдів доларів. І це, ну, це народні гроші. Ну, це, і причому, що, слухайте, я буду чесним, ну, так сталося, ну, знаєте, кожного свої скелети в шафі, вони замовляли в нас багато треків, в тому числі, як брати, в народу гроші. І ми думали, ну ми ж не знали. Слухайте, знаєте що? Там ми не знали. Аудиторська компанія, яка мала би знати, що там дірка 5 мільярдів, аудиторська з великої четвірки. Я зараз не хочу. Я типу забув, хто це. Добре? Міжнародна аудиторська компанія сказала, там все окей. При тому, що там дірка 5 мільярдів, яку неможливо було не бачити їм. Окей? Ось, а те, що там, що держава вирішила навіть не рятувати, бо там, бо це сміття було просто. Ось, і знову ж таки, ну, тепер де є голова Нацбанку, яка зробила героїчну роботу. Це героїчна робота, вона досі боїться з'явитися в країні. Чому? Тому що я знаю багато ПП, председатель правління. Дуже великими буквами написано «Председатель правління». Дуже великими буквами. Я до одного заходив в бункер. Бункер. Окей? Окей. І мені сказали, ви коли будете виходити, там кнопочку нажмите. Тоді двері відкриються. Окей? То як ви думаєте, коли постало питання їх закривати, банкрутувати або націоналізовувати, вони були друзями? Ні, це трошки притворче відування. Але ці люди, між іншим, заступник голови Олександр Писарук, хороший друг зараз, він очолює Райфайзен в Україні.
перед тим працював в міжнародному, між роботою в Нацбанку і в Райфайзені, він був в Міжнародному валютному фонді, тобто це експерт світового рівня. Ось так, ну, я надіюся, вже закрили, але було кримінальне провадження проти нього від системи, знову ж таки. Ось, так що ці люди зробили героїчну роботу, вони почистили банківську систему. Банківська система в значно кращому стані. Ми, як мінімум, не переживаємо, чи банки ляжуть, ну, незважаючи на війну, це неймовірно. Якби це було в 2014 році, нас би лежала до системи реально, лежала би просто. І тому, дивіться, але нічого не ідеально, нічого не ідеально. Ось там далі треба працювати. Ми відстаємо. Наша банківська система є дуже маленька. Це одна з причин, що у нас заощадження невеликі. Але банки вони понтують забагато в цілому. І вони не борються за заощадження, вони слабо борються реально. Ось, замість того, щоб думати, як відібрати один в одного це заощадження, що вони зазвичай роблять, вони навіть не думають, як можна збільшити суттєво весь пиріг. Ось, тут нам ще багато роботи, але за останні 10 років нам є глибоке переконання, ця система є в значно кращому стані, ніж десь років тому. Дякую всім. Якщо є ще питання, індивідуально пишіть. Я на зв'язку в соціальних мережах, Instagram і Facebook для старших.